Ничего. Конечно, возьми сектор. Ложится! Выше, поднялись, отнову. Хочу подякувати за вашу службу кожному і кожній, за вашу службу, за вашу роботу, за те, що зберігаєте цілісність нашої держави, за те, що захищаєте територіальну цілісність, наш суверенітет, всі наші сім'ї. Тому побажаю вам, бережіть, будь ласка, себе, бережіть свої сім'ї, здоров'я ваших дітей. Все це важливо знадобиться для нас, для нашого майбутнього, яке ми будемо і будуємо, і будемо будувати разом з вами. Радий, що ви всі працюєте однією командою. В цілому дуже щасливий, що у нас одна команда під назвою «Україна». Андрій, вітаю, дякую за службу. Медичної служби. Президентом України від 26 березня 2022 року номер 176 присвоєно військове звання бригадного генерала полковнику Барзюку Володимиру Олексійовичу. Дякую.